Ця споруда знаходиться у місті Шепетівка Хмельницької області. Вона є пам'яткою архітектурної спадщини України. Також цей музей занесений у міжнародний каталог музеї світу. Колись це був музей Миколи Островського, а зараз музей пропаганди. Триповерхова будівля музею має оригінальну форму. В її оздобленні використані каміння, метал, смальта двох відтінків – чорного та червоного. Наш музей побудований був в радянські часи, в 79-му році він був відкритий. Над його оформленням працювали дуже велика кількість художників-оформлювачів під керівництвом авторитетних метрів художників-експозиціонерів – це Анатолія Васильовича Гайдамаки і Анатолія Федоровича Ігнащенка. Він набув такої слави навіть не місцевого рівня, а і всесоюзного, і був відомий за кордоном. Директорка розповідає, що третій поверх – це своєрідне серце музею. Експозиційну залу зроблено у вигляді велетенського кола, встановленого на 5 пілонах. Експонати розташовані в оригінальних вітринах, що мають форму кубів, через які проходить символічна залізнична колія, яка веде у майбуття. Розповідав музей про людину, яка була кумиром тогочасної молоді, Миколу Островського. Це була людина, яка написала роман, бестселер 20-го століття «Як гартувалася сталь» про життя і творчість письменника, дитячі, юнацькі роки якого пройшли у місті Шепетівки. Але розвал Союзу спричинив те, що музей практично став нікому не потрібний, ніхто не вірив у його майбутнє. Відтоді, каже Наталія Никонова, наукові співробітники почали пошук нової концепції музею. Так з'явилися перші проєкти «Теорія міфів та реалій», «Подорож Україну рад» та «Під грифом цілком таємно». Почали піднімати те, що лежало у шухлядках, те, що ніколи не публікувалося. Ми почали аналізувати дуже документи, біографічні факти. І ми виявили те, що біографія Островського була зовсім не такою, яка писалася в радянських підручниках, розповідалася в експозиції музею. Біографічні факти приховані. На кожному етапі біографії Островського вони були, і ми почали про них розповідати. І ми побачили, що це людям цікаво. Після прийняття закону України про декомунізацію музей опинився під загрозою ліквідації, як установа, що носила ім'я людини, яка занесена до декомунізаційних списків. Після вивчення ситуації Інститутом національної пам'яті його було перейменовано у музей пропаганди зі збереженням оригінальної авторської експозиції. Чого музей пропаганди? Сама біографія Островського – це є сьогодні продукт пропаганди. Міфологізовані ті сторінки, вони сьогодні були відшліфовані та біографія самими радянськими пропагандистами для створення отого кумира Островського. Принцип пропаганди був: хто був ніким, той стане всім. Це може бути яскравим прикладом того, як, чому і якими методами діяла пропаганда. І чи не повторюється зараз знову. У музеї також працює виставкова зала, де відвідувачів знайомлять з сучасним мистецтвом та творчістю краян.